У Збараджі директор місцевої центральної лікарні звільнився. Валерій Суконіка від недавньої очільник штабу для боротьби з коронавірусом району написав відповідну заяву. Її фото ми знайшли у соцмережах у дописі одного з тамтешніх активістів. Проте спершу вирішили перепитати головного лікаря, чи дійсно він пішов з посади. Такий складний час, що виконувати обов'язки заступника головного лікаря по медичній частині, і плюс ще керівника штабу з ліквідації наслідків COVID-19 і коронавірус. Це районного штабу, так би мовити. Як ви думаєте, це можна ефективно впливати на цю ситуацію? Складно. Та звертаємо увагу й на допис збиразького активіста. Андрій Рудан пише, що медики району не забезпечені в достатній кількості необхідними засобами захисту. Телефонуємо й до нього, щоб дізнатися деталі. На сьогодні, буквально півгодини тому, до мене телефонував зав хірургічне відділення і сказав, що в них на все хірургічне відділення є лише 4 костюма індивідуального захисту. Мінімум масок немає елементарних речей. У своєму пості збаражанин Андрій Рудан пише й про те, що кошти, які лікарні виділила Збаразька районна рада для закупівлі необхідного обладнання та засобів захисту, не використовують за призначенням. Районна рада 20 березня виділила понад 1 мільйон коштів для закупівлі засобів індивідуального захисту. На даний час, якщо дивитися в системі ProZorro, немає звіту про укладений договір щодо даних закупівель. Та вже керівник лікарні Валерій Суконік інформацію спростовує. Запевняє, засоби захисту в медзакладі є й в необхідній кількості. А його звільнення аж ніяк не пов'язане з забезпеченням району засобами від COVID-19. Лікарня в основному готова. Маємо достатній запас дезасобів, антибіотиків. Засобів індивідуального захисту поповнено за рахунок благодійних організацій апаратурою, відсмоктувачами, 5 відсмоктувачів, 5 моніторів. Крім цього, отримує до кінця тижня апарат штучної вентиляції легень. У нас є костюми біозахисту, маємо окуляри. Невідомо, хто займе вакантну посаду в Збаразькій лікарні. Поки підтверджених випадків захворювання на COVID-19 там немає. Проте, як повідомляють на сайті закладу, один пацієнт зараз перебуває в лікарні з підозрою на коронавірус.